П'ять годин апеляційний суд розглядав скаргу на запобіжний захід Віктору Медведчуку. Незадоволені були ані прокурори, ані захисники. Перші хотіли закратувати підозрюваного, другі – відпустити. Врешті суд вирішив залишити запобіжний захід без змін. Віктор Медведчук і далі має перебувати під цілодобовим домашнім арештом. За перебігом засідання цілий день стежила кореспондентка «П'ятого» Валерія Павленко, і вона з нами на зв'язку наживо. Валерія, вітаю. Які були аргументи сторін і як суд обґрунтував своє рішення? Ігоре, насправді саме обґрунтування ми сьогодні не почули, адже суд для того, щоб зекономити час, зачитав лише результативну частину. Тобто ми, по суті, дізналися про те, що суд вирішив залишити весь запобіжний захід без змін для народного депутата Віктора Медведчука. Говорили вони про те, що під цілодобовим домашнім арештом з носінням електронного браслету Віктор Медведчук перебуватиме до 9 липня. Ну, власне, так, як було і постановлено судом першої інстанції, тобто Печерським судом. Спершу ми почули самі ж доводи адвокатів. Вони говорили про те, що насправді, за їхніми словами, немає жодних причин для того, щоб залишати Віктора Медведчука під будь-яким запобіжним заходом. Вони говорили про те, що, власне, суд апеляційний мав би пом'якшити цей запобіжний захід, приміром, до особистого зобов'язання, або ж взагалі віддати народного депутата на поруки всім іншим народним депутатам, скажімо так, тому що сьогодні в залі, в судовому залі, їх було присутньо 26 осіб, які хотіли взяти Віктора Медведчука на поруки. І говорили про те, що немає і самого складу злочину. Про це ми слухали вже від самих народних депутатів. Саму позицію Віктора Медведчука, а також його захисників, яку ми сьогодні почули під час судового засідання, про що вони говорили трошки детальніше та з подробицями, давайте послухаємо. Ті докази, які приводилися в документах, які сьогодні цитувалися, які є в матеріалах підозри, в матеріалах подання про обрання мені міри запобіжного заходу, а також у рішенні суду першої інстанції, є безпідставними, необґрунтованими і, на мій погляд, незаконними. Слідчий суддя вирішив, що було подання сторони обвинувачення по суті і застосувавши для пана Медведчука запобіжний захід до вигляді цілодобового домашнього арешту, не почув доводів сторони захисту. Зокрема, адвокати говорили та наголошували на тому, що сама підозра була вручена некоректно. І це було їхнім таким основним аргументом, чому все ж таки не варто обрати запобіжний захід для Віктора Медведчука. Якщо ж говорити про сторону обвинувачення, то прокурори наголошували на тому, що Віктор Медведчук, народний депутат України, він є заможною людиною, відтак він може впливати на свідків, на саму ж прокуратуру. І таким чином вони наголошували на тому, що варто обрати більш суворий та жорсткий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Втім, залишили певну альтернативу – це застава. Її розмір вони визначили у сумі понад 300 мільйонів гривень. Також вони зазначали про те, що Віктор Медведчук, якщо би він хотів сплатити цю заставу, то він міг би це зробити. Знову ж таки, вони вказували на кількість статків Віктора Медведчука. Про що ще говорили прокурори під час сьогоднішнього судового засідання? На чому наголошували? Про які певні ризики? Подробицях давайте послухаємо. Стосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту не забезпечить усунення існуючих ризиків, оскільки пан Медведчук надалі матиме можливість контактувати з іншими співучасниками злочину. Відповідно до статті 183 КПК України, слідчий суддя при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим, передбачених кримінальним процесуальним кодексом обов'язків. Застава в розмірі 132 159 прожиткових мінімумів для безстатних осіб. Сьогодні судді насправді двічі видалялися до нарадчої кімнати. Перший раз вони повернулися і вирішили врешті заслухати поручителів. А як я їх говорила, на початку їх було понад 20 осіб. І вже після цього вони знову ж таки видалилися до нарадчої кімнати для того, щоб ухвалити рішення. Рішення вони залишили незмінним, як для сторони обвинувачення, так і для сторони захисту Віктора Медведчука. Станом на сьогодні вони вирішили залишити його під цілодобовим домашнім арештом. Таким чином вони не задовільнили жодне з клопотань, яке було подано до апеляційного суду. Як це було, давайте послухаємо і побачимо. Залишити без змін апеляційні скарги зв'язків Войкона, Татькова, Кирпичова, Черніченко, Скидана і Коваля, які подані в інтересах підозрюваного Медведчука, та апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні, заступника начальника управління офісу генерального прокурора Мороза, залишити без задоволення.
Ось, власне, такі деталі судового засідання я розповіла, які ми сьогодні спостерігали протягом 5 годин в апеляційному суді, перебувачі в суді у справі Віктора Медведчука, народного депутата України. Нагадаю, що його звинувачують у державній зраді. Ігоре. Валерія Павленко, дякую.